вміють не лише виробляти електроенергію, а й блискавично реагувати на надзвичайні ситуації. Вони – члени добровільних пожежних дружин Добротвірської ТЕС. 20 працівників ДТЕК змагалися за звання кращого вогнеборця. Команд у нас буде 4. Це є представники ЦТО і ПО, КТЦ, ПТЦ і електроцех. У нас підприємство є підвищені небезпеки, і наші працівники вони мають злагоджено і оперативно діяти в надзвичайних ситуаціях. Тому ми проводимо такі змагання. Змагання проводять щороку. Участь беруть як досвідчені працівники Добротвірської ТЕС, так і новачки. Перший етап – найскладніший. Свою реакцію та вміння чітко виконувати послідовні дії перевіряють на смузі з перешкодами. Пішов. Не ще сказав, не заважаємо. Правильно розгортати пожежний рукав, за лічені секунди прикріплювати необхідні елементи і не забути про власну безпеку. Все це обов'язкові правила не лише учасників добровільних пожежних дружин, а й усіх працівників ДТЕК Добротвірська ТЕС. Саме командну роботу оцінюють на другому етапі змагань. Це естафета, під час якої учасники гасять пожежу. Саме на таких змаганнях працівники ТЕС відточують до досконалості свої вміння, переконані як організатори, так і самі учасники. Я перший раз беру участь в цих змаганнях, воно дає можливість розвинутись в першу чергу в тому плані, що виробити концентрацію, яка буде необхідна на виробництві, а саме під час надзвичайних ситуацій. Зараз є нові працівники, щось показати їм, розказати, як воно відбувається. Багато хто з таким не стикався. Я б сказав, краще ми тут позмагаємося, ніж будемо в реальній ситуації на підприємстві це робити. Останній етап змагань – бойове розгортання рукавів. Тут вже важлива точність. Охорона праці та промислова безпека у фокусі компанії. Тому, окрім змагань, організовують навчання з фаховими рятувальниками. Там того року було досить таке масштабне тренування на 3 об'єктах станції. І воно показало, в принципі, готовність наших членів ДПД активно приймати участь в допомозі, в якихось додаткових функцій виконувати при ліквідації наслідків пожеж або інших стихійних лих. Усі учасники прагнуть перемогти, адже потім команда Добротвірської ТЕС змагатиметься у конкурсі добровільних пожежних дружин між усіма електростанціями ДТЕК.